Вітаю всіх на каналі Оріана Таро. У древньому слов'янському колі коляди, колі життя, є особливих 12 святих днів, коли очікуємо народження нового сонця, а світ стоїть між явою, навою та правою. Боги ж дивляться, як живуть люди, а духи і предки провідують своїх нащадків. Це час сили, коли Всесвіт дає можливість переписати долю, бо нові нитки року ще не спрядені, а Мокоша не натягнула їх в полотно долі. 12 святих різдвяних днів – це особливий сакральний проміжок від Різдва до Хрещення, коли старий рік вже пішов, а новий ще не вступив у свою силу. В християнській, народній та древній слов'янській містичній традиціях кожен з цих днів пов'язаний з одним із місяців наступного року і несе своє особливе значення та благословіння. В християнській традиції це шлях від Різдва Христового до Водохрещі, освячення води, з 25 грудня по 5 січня. А у більш древньому дохристиянському розумінні це 12 потаємних дверей нового сонячного колеса життя, колеса року. Ці дні йдуть від ночі Корочуна до закріплення нового сонця. І от перший день, присвячений якраз Корочуну, а також і всім матерям, він припадає якраз на ніч з 20 на 21 грудня. Це Різдво світла, поява нового Божича, сонця коляди, початок нового циклу творення, що закладаєш у думках і в своїх планах, тим і розпочнеш новий рік. Як зустрінеш цей новий рік, так його і проведеш. День тиші, вдячності, молитв відповідає цей день січню наступного року, коли сонце найбільш віддалене від зеніту і знаходиться під землею. Запалюємо в цей день чорну свічку, яку обкачуємо у траві сухого полину. Другий день – це день новонародженого сонця Божича коляди, 22 грудня, і він відповідає лютому наступного року. Це день захисту та підтримки роду. Згадайте всіх своїх предків, запаліть свічку в пам'ять про них, покладіть їм якогось гостинця. Закладаються в цей день обереги на сім'ю, на родину, на лад, мир, спокій в хаті та сім'ї на весь наступний рік. Запалюємо свічку білого кольору, яка обкачується травою звіробій або змащується ефірним маслом звіробою. Третій святий день відповідає березню наступного року. Він присвячується Богу роду для пробудження, покращення і захисту. Найбільше налаштовуйтеся у цей день на пророчі сни, на знамення, на таємні знаки. Відчувайте своє самопочуття, свій душевний, духовний стан, тому що саме в цей день закладаються сили на здоров'я на весь наступний рік. І запалюємо воскову жовту свічку, яка обкачується у траву чабрець або змащується ефірним маслом чабреця. Четвертий день відповідає і квітню наступного року, присвячується богині живі, пробудження, росту, розвитку, новим ідеям, починанням, планам, обдумуванню нових проєктів та всіх своїх дій в наступному році. Не спішіть та не розпочинайте чогось нового спонтанно, похапцем. Спочатку все добре сплануйте, обдумайте, запишіть свої дії, які ви плануєте зробити в майбутньому. Це база, це фундамент розвитку вашого бізнесу, творчої кар'єри або професійного зростання. В цей день засвічуємо свічку зеленого кольору, яка обкачується у сухій траві кропиви або змащується
ефірним маслом кропиви. П'ятий святий день – це день любові та гармонії, присвячується ладі і відповідає травню наступного року. Це найбільш вдалий день для примирення, довірливих та сердечних розмов, закладення перспектив на нові почуття, на кохання, радість життя, на нові зустрічі. Свічку запалюємо рожеву, яку обкачуємо у травах м'яти та пелюстків троянди, або змащуємо ефірним маслом м'яти або троянди. Шостий день відповідає червню наступного року, це день Велеса, і в цей день найкраще звернути увагу щодо планування своїх майбутніх поїздок, подорожей, переміни місця житла, знайомств, спілкуванню, закладення нових якихось бізнесових ідей, а ще розпланувати своє навчання, підвищення освіти, чи можливо записатись на якісь курси з перекваліфікації, а ще проводити ритуали на збагачення, на розкриття фінансових каналів із символами, знаками, рунами, тому що, звичайно, Велес найбільш магічний, таємничий Бог із пантеону вірування древніх слов'ян. І свічку запалюємо в цей день воскову коричневу, яку обкачуємо у дубову кору або сухе листя дуба, або ж змащуємо ефірною олією дуба. Сьомий день – це день Перуна, і він відповідає липню наступного року. Це маківка літа. Підводимо підсумки всього, що ми зробили за минулий рік, як проявили себе, чого досягли, а над чим ще слід попрацювати, що було невдалим протягом цього року. Це про свою силу волі та самодисципліну і цілеспрямованість в досягненні цілей. Прощаємось також із усім старим, що хочемо залишити, позбавитися, позбутися із старим роком. Свічку запалюємо червону і обкачуємо її у звіробої. А також можемо покласти і часничинку, або навіть обкачати теж сухими пластівцями часника. Ну або змастити ефірною олією звіробою. Восьмий день – це серпень місяць наступного року, це день Дажбога. Важливо цей день прожити саме в радості, спокої, бо він закладає успіх на весь наступний рік, на достаток, плоди своїх зусиль, на урожайність своєї праці в наступному році. І свічку запалюємо жовту або золотаву, обкачуємо у цвіт липи або натираємо ефірним маслом липи. Дев'ятий день відповідає вересню наступного року, і дев'ятий день присвячується богині Мокоші, богині сили жіночої, долі жіночої. І саме ми в цей день беремо відповідальність у свої руки за свою власну долю, карму, справи, які ми хочемо зробити найперше у наступному році. Слід обдумати свій шлях у житті, що ти несеш у цей світ, яка саме твоя місія. Робимо ритуали на зміну долі на краще, суто жіночі обереги для себе, наузи, ладанки, і запалюємо в цей день фіолетову свічку або синю, яку обкачуємо у траві льону та шавлії, або натираємо відповідно такими ж ефірними маслами шавлії і льону. 10-й святий день відповідає місяцю жовтню наступного року і день Прави. Він якраз про справедливість, баланс, про домовленості, про гармонію у всесвіті. Добре завершувати всі старі справи, обов'язки, якісь зобов'язання, обіцянки. Це день закону і рівноваги. Свічку запалюємо білу або блакитну, обкачуємо у траву лаванди або змащуємо ефірним маслом лаванди.
11-й день відповідає листопаду наступного року. Це день дуже сильний для віщих снів, откровень, медитацій, тиші, розкриття різних таємниць, для пошуку внутрішнього стержня, сили, харизми, потенціалу власного, а ще для гадання, передбачення. Це день нави. І свічку ми запалюємо чорну або темно-фіолетову, обкачуємо її у голочках від ялини або натираємо ефірним маслом ялівця. І 12-й день це відповідає грудню наступного року, відповідає також за завершення циклу життя, прощання з усім старим, відпускаємо все, що відходить разом із старим роком, що вже віджило себе, ритуали на оновлення, очищення, трансформацію. Це переддень хрещення, вода стає носієм сили світла, зачиняється брама святок, світ повертається до свого звичного ритму, а людина переступає поріг у новий цикл життя, оновленою, сповненою сил та впевненості у собі на весь наступний рік. Це закріплення сонця, день присвячений сонцю, тому свічку запалюємо золоту або білу. Трава може бути це голочки сосни, піхти або ж, звичайно, трава первоцвіту, яка першою розцвітає у найхолодніші дні початку весни, коли ще лежить навіть де-не-де сніг, лід, і от вона, пробиваючись через цей сніг, разом з підсніжниками розквітає первоцвітом. Саме на первоцвіт ми якраз і загадуємо свої найперші сокровенні бажання. Тому добре натирати таку свічу ефірним маслом первоцвіту. Добре було б також завести зошит, де кожну сторінку присвячувати одному з цих 12 святих днів. Вести такий святковий щоденник, записуючи туди свої сни, знаки, знамення, свій настрій, свої думки, плани, свої асоціації. Щодня запалювати свічку, пити трав'яні чаї, узвари із сухофруктів із намірами на конкретний місяць року наступного. Найбільше перебувати слід в тиші, в спокої, в медитації, в молитві, для того, аби оновленим вступити в наступний новий рік. Тому я саме в ці 12 святих днів пропоную зробити ось такий потужний ритуал на обережний круг, обережне коло на наступний цілий рік. Ритуал складний, тому що він буде проводитись протягом 12 днів оцих святих. Слід підготувати 12 свічок по кольорам на кожен день. Краще було б, якби вони були з натурального воску. Також прийдеться підготувати 12 трав або 12 аромамасел, якими слід буде обкачувати або змащувати свічки. Звичайно, ще підготуйте, не знаю, які ви зможете знайти вічно-зелені рослини. Це може бути і плющ, і остролист, сосна, можливо, ялина, туя, ялівець. З цих вічно-зелених рослин, які символізують безперервність, циклічність життя, вам слід сплести вінок такий різдвяний, святковий, переплести його червоною стрічкою, можете прикрасити ягодами глоду, горобини. А ще підіть в якийсь ліс, парк, де росте дуб, хоча б один. Походіть під дубом і вам доведеться знайти 12 жолудів, бо вони теж є необхідним елементом, атрибутом нашого святкового ритуалу. Зшийте невеличкий мішечок з гарного полотна або шовку, може навіть червоного кольору, або який вам до вподоби. І ми потім будемо складати саме в цей мішечок 12 наших жолудів і трошечки додавати дрібку однієї з тих трав ритуальних, які ми будемо застосовувати для обкачування кожної з 12 свічок. Отож,
ввечері 20-го ми сплетемо наш вінок, поставимо його десь по центру стола, вставимо у цей вінок всі 12 свічок, які будемо по черзі запалювати кожного святкового дня. Але в цей перший день ми запалимо одночасно всі 12 свічок та проговоримо ритуальний заговір, а потім, як скажемо цей заговір, то напишемо 12 маленьких записок. Кожна свічка матиме свою маленьку записку із кодовим таємним словом-ключем, який буде відчиняти один із святих днів. А ще зріжте невеличку гілочку від дуба і знайдіть омелу, тому що омелу ще називають відьміною мітлою. Вона росте не з землі, а живиться соками того дерева, на якому вона живе. Омела потрібна нам для проведення цього ритуалу. Так само і 12 цих святих днів теж живуть між світами, як і омела, яка дає захист, щасливі зустрічі, притягує удачу, кохання, укріплює потік жіночої енергії. Гілочка дубу – це як символ дерева життя, бо дуб – священне дерево у слов'ян і уособлює в собі силу, удачу, захист, шлях, долю і укріплює потік чоловічої енергії. Це ж також і світове дерево Перуна і Рода, що тримає своїм корінням світ Нави, живить енергією стовбура світ Яви та підтримує гіллям своєї крони світ Прави. Отож гілку омели та дуба ми з'єднаємо і зв'яжемо червоною стрічкою. Пізніше, після проведення ритуалу, у перший же день ми підвісимо таку прикрасу з омели та дуба десь по центру нашої кімнати, де кожного дня будемо продовжувати ритуал і засвічувати кожну свічку по черзі. Тому що для тих, хто перебуває вже в шлюбі і має свою половинку, то ритуал завершується чарівним поцілунком під омелою. Тоді загадуємо бажання спільне, яке обов'язково збувається. А для тих, хто ще розшукує своє кохання і свою половинку, то ми під цією омелою запалюємо всі 12 свічок. До них іде дим від всіх 12 запалених нами тих записочок із чарівними словами, і пізніше ми загадуємо своє бажання, стоячи під омелою, аби знайти в наступному році свою половинку. Зберігаємо цю омелу десь ближче до свого ліжка, до своєї спальні, наприклад, в якомусь букетику, аж до весняного сонцестояння. У будь-якому випадку після цього ми повинні будемо винести даний букетик, розв'язати його, звільнивши від червоної стрічки. Омелу ми пускаємо по воді, наприклад, кидаємо в річку, аби вона спливла з водою, а гілку дуба ми теж можемо або кинути так, як і омелу, разом з нею у воду, або покласти під дуб. До речі, всі ті 12 жолудів, які ми теж будемо кожного дня по одненькому докладати у свій чарівний мішечок бажань, ми також тримаємо до весняного рівнодення у мішечку десь ближче до свого узголів'я, десь можна навіть під подушкою чи біля ліжка на тумбочці в шухлядці. І теж виносимо у день весняного рівнодення, кладемо або під дуб, а можемо навіть і посадити. Отож, як ми проводимо сам ритуал? У перший день, як я вже сказала, ми сплетемо вінок із вічно-зелених дерев у вигляді кола, що символізує собою нерозривність та безперервність кругообігу життя. Прикрасимо його так, як нам душа підказує, і поставимо у такий вінок 12 свічок. Кожна свічка на один із святих 12 днів. Перший день має своє таємне слово до дерева бажання, і ми пишемо на листочку слово «відпускаю». Другий день об'єднується родина, тому ми пишемо на листочку слово
приймаю. Третій день присвячений роду, предкам, пам'яті, і тому ми пишемо на записочці слово пам'ятаю. Четвертий день ми пишемо на записочці слово росту, тому що день присвячується богині Живі і зростанню, розвитку. П'ятий день – це день ладу, кохання, любові, сім'ї, бережного ставлення до своїх близьких людей. Тому на п'ятий день в записці пишемо слово люблю. Шостий день – мудрому Велесу, і ми пишемо на записці слово розумію. Сьомий день для Бога Перуна – це сила захисту, це грім у словах, це вогонь у серці, в грудях, тому пишемо слово можу. Восьмий день Даж Божий, і це сонце життя, тому ми пишемо на записці слово отримую. Дев'ятий день присвячений Мокоші, богині долі, жіночої енергетики, тому слово на записці створюю або творю. 10-й день прави, тому ми запишемо слово ключ урівноважую. 11-й день присвячений Наві та предкам, це Навський день, тому пишу слово передбачую. І 12-й день – це укріплення сонця, коло завершилось, сонце укріпилось, тому на записці напишемо ключ слово укріплюю. Отож, тепер у вас є 12 записок із словами-ключами, які відкривають кожен святий день і є символами 12 наступних місяців Нового року. А тепер пройдемося по 12 кольорах свічок та 12 травах або аромамаслах, в які слід буде обкачувати або якими слід змащувати ці свічки. Отож, увечері 20-го ми сплітаємо такий вінок, вставляємо в нього 12 свічок, які запалюємо, обводимо по колу за годинниковою стрілкою своїм сплетеним із гілок дуба та омели таким букетом, зв'язаним червоною стрічкою, і говоримо заговір. Отож, у перший день запалюємо чорну свічку з полином і кажемо таке замовляння. Старе, відійди у полум'ї свічки згори, новому дорогу дай, не перешкоджай. Що всохло та віджило, в землю сиру пішло, а все, що живе, в силу вступає, новий рік розпочинає. І з цими словами на вогні чорної полинової свічки спалюєте записку із словом ключем відпускаю. Чекайте, аби чорна свічка догоріла до решти і згасла сама. У другий святий день запалюємо білу свічку із звіробоєм і кажемо таке замовляння. Божич, сонце коляда народився, світ новим світлом оживився, де сила роду, там лад, де лад, там я і сім'я моя, з родиною своєю єднаюсь, силою роду укріпляюсь. Я в вас, а ви в мені, нездоланний зв'язок рідної крові. І спалюємо у вогні білої звіробійної свічки записку із словом ключем приймаю. Теж почекайте, поки свічка догорить та згасне сама. На третій день запалюємо жовту чабрецеву свічку із словами предки мої стіною за моєю спиною, я силою родовою захисною, кров моя жива, як річка життя, мудрість моя, спадщина родова. Спалюємо у світлі жовтої чабрецевої свічки записку із словом ключем пам'ятаю. На четвертий святий день запалюємо зелену свічку із кропивою і кажемо таке замовляння. Сили та здоров'я дарує мені жива, жива в тілі, сила, в корінні розвиваюсь, люблю, а значить живу, живу, а значить розвиваюсь. І у зеленій кропив'яній цій свічці у вогні цієї свічки спалюємо записку із словом ключем росту. Теж
очікуйте, поки свічка догорить до решти. На 5-й святий день запалюємо коричневу воскову свічку з корою подрібненою дуба. Кажем: лада лад стереже, мою сім'ю збереже, любов у моєму серці, мир у моїй душі, світло у моїх думках. 6-й день – це день мудрого Велеса, і ми кажемо таке замовляння. Мудрий Велесе, мені шлях вкажи, на життєвих стежках мене збережи, всі події року мені на користь, аби труднощі здолати, дай мені хоробрість. І в цей день ми спалюємо записку із кодовим ключовим словом «розумію» у вогні коричневої свічки у подрібненій корі дуба. На 7-й день ритуалу запалюємо червону свічку, змащену маслом звіробою або обкачену в сухій траві звіробою, і промовляємо таке замовляння. Сила захисту перуна в мені, грім в словах, вогонь в грудях, згоріли й розвіялися всі мої страхи, сміливо й чесно пройду всі життєві шляхи. І спалюємо на вогні цієї звіробійної червоної свічки записку із кодовим словом «можу». У 8-й день ритуалу запалюємо золоту або жовту свічку, обкачану в цвіті липи або змащену ефірним маслом липи, і з таким замовлянням. Сонце життя дає, а я з вдячністю приймаю. З сонячною силою моє багатство зростає. Я ж нужденними ділюсь і по силі своїй та щедрості допомагаю. І спалюємо у світлі жовтої липової свічки кодове слово «отримую». У 9-й святий день нашого ритуалу ми запалюємо фіолетову або синю свічку, змащену ефірним маслом льону, лаванди, шавлії або обкачану у цих сухих травах, із такими словами заговору: «Нитку моєї долі мокоша плете, полотно мого життя рівненько тче, доля моя легкокрила, а я весь рік буду щаслива». І у вогні цієї фіолетової свічки ми спалюємо записку із ключовим словом «створюю». На 10-й день ми запалюємо білу або блакитну свічку, змащену кедровим, лавандовим, ефірними маслами або ладаном. Також можна обкачати цю свічку у лаванді і з такими словами заговору: «Як в праві діє закон рівноваги, і так само я в яві більше маю правди й поваги. Живу я чесно, дію справедливо, щоб вороги про мене забули, щоб лихо за мною не ходило. Весь рік я під захистом Божим, кожен день мій сльоза не потривожить». І спалюємо у вогні білої, лавандової або ладанної свічки записку із словом ключем урівноважую. 11-й день святий – це день Навський, тому запалюємо темно-фіолетову свічу, обкачану в голочках ялини або змащену ефірним маслом ялини із словами заговору: «Предки знали зі мною, говорять, благословляють, на шлях істини виводять. Я їх чую, я їх пам'ятаю, у шані й подяці голову схиляю. Роде мій сильний, ваша кров у мені, дідух на покуті, укріпи, захисти». І спалюємо у вогні темно-фіолетової ялинової свічки записку із словом ключем передбачаю. 12-й заключний день ритуалу, день укріплення сонця, тому запалюємо свічку золоту або білу, змащену ефірним маслом сосни, із такими словами замовляння: «Коло завершилось, сонце укріпилось, а я в нове коло життя увійшла». І спалюємо у золотому сяєві соснової свічки слово кодове «укріплюю».
На цьому ритуал завершений. Кожного дня, коли будете бачити, що вже згоріла ця ваша записка із ключовим словом, берете один жолудь і проводите його над полум'ям свічки, яка горить саме в той день ритуальний, аби жолудь прогрівся над свічкою, і кожного дня складаєте один жолудь до свого чарівного мішечка. В останній день кладемо в мішечок 12-й жолудь, і разом з тим там у нас зберігається і 12 трав, тому що окрім одного жолудя ми ще і додаємо кожного дня дрібку тої трави, в яку була обкачана та чи інша свічка, або крапаємо на поверхню жолудя кілька крапель того ефірного масла, яким ви змащували свою свічку певного дня ритуалу. Це вже по вашому вибору, що вам буде легше, доступніше знайти, чи сухі трави, чи ефірні масла. І от в 12-й останній день ритуалу ми запалюємо останню звичайну цю свічку, чекаємо, поки вона догорить. І тепер, якщо у вас є своя кохана людина, своя половинка, то ви вдвох стаєте під вашу гілку омели та дуба, яка висить у вас всі ці 12 днів під стелею вашої кімнати і приймає горіння цих всіх 12 свічок. Беретесь за руки, загадуєте бажання і слід промовити слова заговору. Омела чарівна, сила дуба вікова, не землею ти, омела, народжена, не небом зв'язана, а між світами стоїш, рівновагу сторожиш. Як ти від гілки дерева силу береш, так я від свого роду силу беру. Як вітер тебе з усіх сторін обдуває, так і добро до мене звідусюди пробуває. Добру долю мені обери, кохання моє на поріг мій приведи, мою половину у домі затримай, любов відроди, добру долю нам обери, наше кохання навік збережи. 12 світлих святих днів сили, 12 річних кілець дуба. На острові Іри світове дерево росте, у всесвіті лад і баланс береже, так і в серці моєму місце любові і ладу. В сім'ї і в коханні знайду я розраду. Від коріння дерева силу беру, від стовбура дуба життя веду, через крону удачу закликаю, свою долю лад і любов зазиваю. Слово моє, як дубовий жолудь зросте, так і щастя зі мною на весь рік буде. Після цього ви загадуєте якесь найбільш сокровенне бажання на наступний рік. А якщо ви в парі, то ви повинні, тримаючись за руки, поцілуватись під чарівною омелою і дубом і також загадати якесь спільне бажання на наступаючий рік. Свій чарівний сплетений вінок із вічно-зелених гілок дерев ви повісите на вхідні двері свого дому, як оберіг усіх цих 12 святих днів. І в кінці ритуалу ви сховаєте свій чарівний мішочок з 12 жолудями десь ближче до спальні. Також поставите у вазочку свою чарівну омелу з дубом, і нехай ці атрибути вашої удачі і захисту пробудуть з вами аж до часу весняного сонцестояння. Пізніше жолуді винесете та покладете під дубом, можна їх посадити, а омелу з дубовою гілкою кинете у проточну воду. Стрічку червону ви можете залишити собі для проведення такого ж ритуалу на наступний рік. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.